Перед вами наче така мила симпатична квіточка, в'юнок польовий або берізка польова. Це багаторічна рослина, відноситься до розряду найбільш розповсюджених бур'янів, що завдає значної шкоди насадженням. Вона обвивається вокруг стебел і приводить до вилягання культури і зниження врожайності. Через тривалу вегетацію аж до кінця осені і оплітання коренями ґрунту значно ускладнюється збір урожаю. Ця рослина росте вздовж узбіч, на полях, городах, і з нею важко боротися.